Доброго дня, колеги. Хочу привітати вас сьогодні з Днем фермера також уже. Сьогодні були вітання, тому що я сам фермер, діючий фермер, працюю агрономом в компанії «Постачальник», яка називається «Агрітема». Ви сьогодні вже багато чули про екстракти водоростів, амінокислоти, фосфор, мобілізуючі бактерії, все інше. Наша компанія займається саме цими продуктами і займається вже доволі давно. Початок роботи стартувала робота компанії в 2005 році під крилом компанії «Агріко». Це насіннєва картопляна компанія. І з 2012 року ми вже працювали як компанія «Агрітема», тобто компанії на сьогоднішній день 12 років. Пройшли довгі складний шлях становлення, реєстрували і відомі інокулянти компанії Becker Underwood, це компанія, яку сьогодні представляє БАЗ в Україні. І з 2014 року ми почали співпрацю з лідером мікробіології в світі, це компанія Lallemand. І в 2020 році партнерство з Van Iperen. Хотів би трошки розказати про Lallemand, тому що так сталося, що всі виробники, сільхозвиробники в Україні, да, вони знають постачальників хімічної продукції світових, глобальних, таких як БАЗ, Байер, Адама, Сінгента. Але є і глобальні виробники біологічних продуктів, монстри, які мають такі компанії, як Lallemand, які мають 31 завод з ферментації, 11 додаткових заводів і 11 дослідних станцій в усіх країнах світу. Компанія має 10 напрямків, і якщо в Україні в пошуковику забити назву Lallemand, то ми вискочимо, ну, продукти, які для рослинництва, а це підрозділ Lallemand Plant Care, десь може на 15-20 місці, тому що більш відомі продукти, які використовуються для лікування, скажімо, такі пробіотики, як імуномодулятор Есміжен або пробіотики Lallemand, продукти для тваринництва. І наймолодший підрозділ – це Lallemand Plant Care, якому трохи більше 30 років в підрозділі Lallemand. Ці продукти представляємо ми. Сьогодні хотів би якраз представити вам три продукти для саме вирощування в теплицях, тому що ви знаєте, в теплицях заборонено використовувати хімічні засоби захисту рослин. Отже, це всі біологічні продукти, вони дозволені для використання в органік, сертифікований в органік стандарт. Але зразу поясню, що я як агроном, я за те, щоб вдало поєднувати вивачівництво, зрозуміло, тільки не в тепличному, як хімічні засоби, так і біологічні, тому що це називається інтегрований захист. З моєї точки зору він максимально відповідає інтересам як виробника, так і споживача. Споживач отримає чисту продукцію, а виробник отримує певні речаги, да, якими не можна вирішувати дуже багато питань виключно біологічними методами. Отже, один з продуктів, один з наших ІТ-продажів, да, це сьогодні вам вже розказували про бацильні препарати на основі фосфор-мобілізуючих бактерій. Це бактерія Bacillus amylolecifacius, штам IT45, відомий дуже в Європі, вже в Україні. Я думаю, що і в залі є люди, які користувалися вже цим продуктом. Якщо ні, то наш стенд на виході праворуч, підходьте додатково. Розкажемо про нюанси застосування. Якщо в двох словах, це бактерія симбіотична, яка заселяється на кореневій системі і стимулює кореневу систему. Бактерія живиться кореневими виділеннями, так званими кореневими ексудатами, а навзаєм дає рослині ферменти, які стимулюють кореневу систему. При цьому коренева система краще засвоює елементи живлення, і в першу чергу фосфор. Ми робили дослідження на полі картоплі до застосування продукту, брали аналіз і здавали в лабораторію, і потім вирощували картоплю в кінці вегетації.
брали знов аналізи, але там вносилася бактерія. Вільного фосфору було на 28% більше. Тобто в рослинництві є така думка, що бобові збагачують азотом ґрунт, а ця бактерія покращує засвоєння фосфору не тільки для себе, а навіть і під майбутню культуру. Зрозуміло, що будь-який біологічний препарат, його треба постійно оновлювати. Так сталося, що в певних агрокліматичних умовах створилися сталі біологічні об'єднання. Да? І завжди ґрунт, якби ми на нього не впливали, він буде постійно намагатись відтворити свій стан в такому, як от він сформувався за тисячі років. Тому будь-які біологічні препарати, вони довго не працюють, і їх треба поновлювати. Це стосується і такого препарату, як IT-45. Зазвичай ці бактерії називають фосформобілізуючі, тому що вони покращують засвоєння фосфору, але насправді вони покращують засвоєння і інших елементів живлення. Просто фосфор з усіх елементів живлення, він найменш рухомий, і тому чим краще розгалуження кореневої системи, відповідно, тим і краще відбувається живлення саме по фосфору. Також, окрім фосформобілізації, ця бактерія виконує функцію так званої покращення кореневої системи. Завдяки ауксинам, які виділяють бактерії, вона стимулює ділення клітин і, відповідно, збільшується галуження і довжина кореневої системи. При цьому маса кореневої системи іноді сягає додаткових 20%. Це не дуже часто треба в тепличному господарстві, коли ми елементи живлення подаємо прямо до рослини, але іноді це є така потреба для того, щоб якісно закріпити рослини в субстраті. І третя дія, яка дуже важлива для рослин, це бактерія має антагоністичну дію на хвороботворні бактерії і гриби. Тобто, якщо ми проростили, ви бачите тут на картинці, коренева система заражена бактерією, проросла в гелі, то вона формує таку оболонку з великої кількості бактерій, які живлять кореневу систему, тобто вони є посередниками в живленні між самою рослиною і ґрунтом, а також виконують захисну функцію. Тобто додатково ви вже чули сьогодні, що бактерії субтіліс, бактерії бацилус амілоліціфасіус, вони виконують функцію фунгіцидну кореневої системи. І це насправді так. Наші клієнти, застосовуючи тільки цей препарат, наприклад, в теплицях по суниці, отримували дуже добрий результат, рослини оздоровлювались і зменшувались кореневі враження в першу чергу. Це фузаріози, різактеніози, фітофтора відступала, і рослини навіть без застосування фунгіцидів нормально почали плодоносити і відновили вегетацію. Що стосується вражайності, вона може бути дуже різна, як в звичайних польових умовах, так і в теплицях. Ми в середньому отримували від 7 до 20% прибавки урожаю. Ну тут це досліди по Тулузі, Франція, де базова технологія 6,8, класичне живлення, і бачите, синім з райспі було 7,1. При зменшенні живлення, якраз от другий варіант такого, як з райспі, то взагалі різниця була від 5,9 до 7,2. Тобто 20% – це абсолютно нормальний, можливий результат. В Україні ми отримували в відкритому ґрунті додатково до 20 тонн томатів на гектар тільки завдяки от дії цієї бактерії. Це економічна ефективність, але знов-таки це для Франції, там трошки різні ціни. Тут якраз, ви бачите, плюс 2900 євро тільки завдяки застосуванню цієї бактерії.
Другий препарат, про який я хотів би розказати, це гліцинбетаїн. Сьогодні вже була розмова про пролін, який є потужним астмопротектором. Гліцинбетаїн, він приблизно в 4 рази більш потужний астмопротектор. І з моєї точки зору, на сьогодні це кращий продукт для боротьби з стресами, для боротьби з перегрівом рослин або ж для боротьби з заморозками. І зараз я розкажу, чому. В першу чергу він розрахований для боротьби з стресами, такими, як вже казав, температура висока, вода, дефіцит чи надлишок. Ну, температура зрозуміла. Він, підвищуючи концентрацію клітинного сока, зменшує збільшує температуру замерзання, а при високих температурах, навпаки, за рахунок підсиленню клітинної оболонки, зменшує випаровування, відповідно, рослини працюють навіть в умовах стресу. Що стосується води, то тепличникам це цікаво в тому, що при перепадах вологі, при високих температурах плоди можуть розтріскуватись. Якраз цей продукт зменшує суттєво розтріскування плодів. Сьогодні маємо велику проблему, наприклад, в садових господарствах, зараз прийшли дощі. В деяких господарствах, хто не застосовував продукти для зменшення розтріскування плодів, да, черешні майже нема. Наші клієнти, хто застосовував цей продукт, мають черешні, мають зменшене розтріскування на овочевих культурах, в тому числі і в теплиці. Ну і регулювання проблем з живленням і фізіологічні проблеми, такі як травмування рослин, уплотнення ґрунту. Взагалі-то всі ці стреси, да, вони коригуються різними продуктами. І зараз в інтернеті дуже багато спорів, який продукт краще застосовувати при хімічних опіках, температурних стресах. Їх можна розділити за продуктами, які найбільш ефективні проти іншого, того чи іншого стресу. Але це окрема дуже довга розмова. Я би їх сьогодні не хотів починати. Кому цікаво, знов-таки підходьте, розкажу, тому що у нас є досвід саме боротьби з стресами і хімічними, коли фермер не те, щоб не помив оприскувач, взагалі переплутав гербіциди і дав такі гербіциди, при яких рослини просто не могли вижити. От саме гліцинбетаїн, він може нівелювати дію деяких гербіцидів на 70-80%. Тобто його ні в якому разі не можна застосовувати з гербіцидами, але це потужний антистресант, в тому числі і від хімічних вражень. На даному малюночку якраз звичайна клітина, коли вона нормально працює, синтезує цукри і білки. І проблема, коли високі температури, що часто дуже відбувається в теплицях, і коли закриваються продихи, і рослина впадає в стрес. Це подолання стресу дуже для будь-якої рослини дорогий енергетичний захід, да? Велика кількість енергії треба для того, щоб подолати. І ні в якому разі в цей час не можна кормити ще додатково рослини. У мене був випадок, коли з товаришем поспорили це, ну, давно, ще років 7-8 назад, що він тільки за рахунок позакореневого листкового живлення в умовах стресу рослини, коли не вистачає живлення, витягне, там, це була соя, витягне сою на більшу врожайність, чим у мене було. Я кажу, що не можна застосовувати будь-які добрива, збільшуючи ще концентрацію клітинного сока в умовах стресу, тому що ця концентрація буде шкідливою і навіть отруйною для будь-якої рослини. І в кінці вегетації, це, до речі, десь 8 років назад був дуже послушливий рік, коли ми молотили сою, я просто лишив рослину в спокої, навіть тоді не застосовував амінокислот. Була врожайність 1,7 тонни, а він, застосовуючи десь 6-7 позакореневих підживлень, карбамід, мікроелементи, фосфор, калій, отримав урожайність в 400 кг. Тобто для того, щоб рослину живити, їй спочатку треба вивести стрес. А для цього існують якраз такі препарати. Ну і друге. Тут малюночок, якраз ви бачите, третя картинка, коли надлишкові опади, рослина набирає дуже багато води і розривається шкірочка плодів.
Для того, щоб цього не відбувалося, тут і існують такі продукти, як ліцин-бетаїн. Це натуральний отриманий з цукрових буряків, які є осмопротекторами, які не дають клітинній мембрані насичитись великою кількістю води до такого ступеня, що рослину просто розірве. Враховуючи це, рослини не тільки мають добрий товарний вигляд, а плоди, зібрані з рослин, оброблених ліцин-бетаїном, до речі, він дуже добре засвоюється через листкову пластинку, вони набагато краще зберігаються. Не втрачають при цьому вологу, не втрачають масу, і збереження збільшується там приблизно в 3 рази до відношення продуктів, які не були оброблені. Також цей продукт на томатах застосовується для зменшення вершинної гнилі в кількості 2 кг на гектар відразу після цвітіння. Це фізіологічне захворювання, на яке гліцин-бетаїн дуже потужно впливає. Ну і про розтріскування я вже казав. При перепадах вологи може бути суттєве розтріскування. Цим страждають томати і більшість фруктових культур. До речі, виноград також в теплицях може страждати від цього. Це якраз контроль вершинної гнилі. Цю фотографію робили у Франції. У нас дуже багато інформації з Франції, тому що я б хотів зразу зробити анонс. Компанія зараз шукає агронома, овочівника саме, який би займався просуванням наших продуктів виключно в тепличні комплекси. Тому якщо у кого є бажання працювати в нашій компанії, звертайтесь. Тоді буде більше фотографій і українських. Це Туреччина, вплив гліцин-бетаїна на розвиток кабачка, огірка, тут огірок. І взагалі наш досвід показав, що огірок дуже страждає, особливо якщо це не шпалера, це ґрунтове вирощування. Він дуже страждає від стресів, які спровоковані виборкою працівників. Вони шевелять рослину, відповідно, іноді ламають листки, іноді перевертають. Огірок дуже стресує. І обробки цим препаратом дають змогу збільшити урожайність по огірку до 30%. Огірок дуже добре відзивається на застосування гліцин-бетаїну. Покращує також розвиток кореневої системи на різних культурах. То був огірок, це перець. І наступний продукт, про який я хотів розказати, це продукт Престоп. Це гриб Clonostasius rosea. Раніше цей гриб називався Gliocladium cantenulatum. Якщо ви заб'єте саме другу назву, то ви дуже багато знайдете інформації по боротьбі в теплицях, тепличних комбінатах саме з фузаріозом. Дуже хворіють на це захворювання томати в теплицях. Особливо хворіють, взагалі рідко, коли можна знайти абсолютно здорові рослини баклажана. І цей продукт на основі хижого гриба, який їсть просто фізично, знищує хвороботворні гриби, такі як фузаріум, різактонія, фітофтора. І найбільша біологічна ефективність від цього хижого гриба – це сіра гниль. 96-97% на рівні з хімічними продуктами. Тому ми його сміло рекомендуємо для тих господарств, які застосовують інтенсивну технологію, включаючи хімічні продукти, хімічні на початку вегетації, коли достатньо часу для їх розкладання, а вже з дозріванням продукції переходити на Престоп, який ефективно захищає ваші рослини від хвороб, ви отримуєте якісний продукт, і він не має обмежень використання. Тобто сьогодні його використали, сьогодні його можна і споживати. Помили, гриб на поверхні змили, він не шкідливий для людини, і відповідно продукт можна споживати. Дуже важливо для захисту від цих хвороб, які я перерахував, продуктом завчасно його нанести.
продукт проростає від 10 спорих цього гриба до 35 градусів, тобто вони в більш широкому діапазоні, ніж, наприклад, ботрітіос. Ботрітіс – це якраз сіра гниль. Ви бачите, що ботрітіс проростає від 17 до 25 десь орієнтовно градусів, а наш хижий гриб вже його чекає, він вже готовий його споживати. Нема жодного біологічного продукту, який міг би сперечатись з хімічними за ефективністю. І будь-який біологічний продукт, треба також це не забувати враховувати, він є контактний, він на поверхні рослини. Якщо патоген проник уже всередину рослини, гриб будь-який, проріс в рослину і знищує її зсередини, відповідно, за таких умов ефективність біологічних продуктів вона буде нульова. Тобто все треба робити завчасно. Завчасно заселити, і ви отримаєте нормальні здорові рослини. Якщо вже гриб проріс всередину, ми його не врятуємо, тому що будь-який біологічний продукт, він не є системний, він не має системної дії. Знов-таки, дуже багато графіків західних, тому що ми постійно проходимо навчання, знов-таки, за кордоном, і вивчаємо досвід, але наша основна мета – це адаптувати найкращі світові продукти до українських реалій, до технологій, які застосовуються в Україні, тому що дуже часто вони інші, ніж використовуються в Європі. Це зменшення захворювання на сіру гниль томатів в залежності від концентрації – 3 кілограми, 5 кілограмів. І тут навіть графік показує, що застосування, ви бачите, зелені 3,5 кілограмів, більш ефективний, ніж хімічний. Не вказана, яка діюча речовина, але насправді так іноді буває. Тут якраз все стає на своїх місцях. Ефективність біологічного препарату там доволі висока, хімічна майже 100%. Дуже часто. Я вже казав про фузаріоз на томатах і баклажанах. Це один з найефективніших продуктів, якщо його застосовувати через краплинне зрошення. І він широко застосовується в західних країнах і в Голландії, і в Іспанії, саме від фузаріуму на овочевих культурах. Зрозуміло, що нема 100%, але мінімум в 3 рази він від контролю зменшує захворювання на ці хвороби. Ще трошки, зараз я перейду до наступного продукту. Хотів сказати, тут багато, я так вже чув про коноплі лікувальні, тут розказували, і аудиторію цікавить ця тема. Цей продукт Престоп, він дуже широко використовується для вирощування лікувальних конопель в Канаді. В інтернеті є дуже багато літератури з приводу його застосування, тому що це єдиний органічний продукт, який гарантує високу ефективність захисту оцих лікувальних шишок. Тому що навіть у відкритому ґрунті за умови не такої високої вологості, як в закритому, да, рослини канабіса хворіють дуже потужно, в першу чергу шишки на сіру гниль, вони просто загниваються. То в закритому ґрунті цей процес він набагато більш швидкий, і саме застосування продукту, про який я тільки що розказував, да, воно найбільш ефективне, і дуже багато інформації про його широке застосування саме при виробництві органічного канабісу. Так що, якщо когось цікавить канабіс, також звертайтесь. І ще один продукт, про який я хотів і компанію розказати, це компанія Van Iperen. Цієї компанії ми продаємо добрива з різним співвідношенням азоту, фосфору, калію, мікроелементів. Це водорозчинні добрива для фертигації, для теплиць і позакореневого живлення. Компанія має 4 заводи в Голландії, в Італії, рідкі. Завод виробництва рідких добрив, заводи з виробництва твердих добрив. Всі добрива ми представляємо в Україні, а також представляємо високоефективні рішення, такі як продукти, які покращують засвоєння фосфору знов. Це продукти на основі водоростей, про які сьогодні вже була розмова. А саме водоростів Ascophyllum nodosum – це водорості північних морей, які замерзають і розмерзаються, підвищується сольовий розчин, коли вода відходить і вони висихають.
І в таких умовах вони виживають. Було помічено, що сік з цих водоростів, да, він надає чудової дії і для рослин, якщо ним обробити. Він добре засвоюється через листкову пластинку або через кореневу систему. І почали люди застосовувати такі водорості для екстракти цих водоростів для підживлення рослин. Ми маємо два продукти з різним співвідношенням, з різним відсотком екстракту. Перший AA, Pure AA, це 85%, дуже потужний стимулятор. Його бажано застосовувати на початкових етапах розвитку рослин. Він наганяє масу рослини. І продукт з вмістом мікроелементів, але 15% всього морських водоростів. Його вже застосовують, коли починає цвісти рослина, формуватись врожай, і відповідно для збільшення розмірів плодів і стійкості до несприятливих факторів. Вживлення рослин, я вже казав, застосовується як для позакоренева, так і через фертигацію. Є різні програми у нас, але тут головне запам'ятати, що коли застосовується. Це такі концентровані продукти на початкових етапах розвитку. І вони збільшують коренева систему, а тут якраз сисна коренева система. Показується знов-таки, що водорості сприяли збільшенню кореневої системи на 21%, ніж було на контролі. Зрозуміло, при цьому краще закріплення рослин в ґрунті, краще живлення відбувається і, відповідно, більше врожай. Рослини, ви бачите, більш потужні. В Голландії дуже широко застосовується цей продукт. Відповідно, трошки за рахунок того, що рослини потужніші, вони формують більший врожай і більше саме раннього врожаю, що цікавить дуже часто саме виробників, які вирощують в теплицях. Тому що в теплиці для того люди і будуть, щоб отримати ранній врожай максимально збільшений. Ну, це співвідношення якраз до врожайності. В середньому в теплиці також до 20% показують збільшення врожайності. Рослини стають більш стійкішими до нестачі води або так званого водяного стресу. Рослини оброблені водоростями, ви бачите, за однакових умов менше в'януть, а після зрошення цих рослин вони майже повністю відновлюються тоді, коли на контролі мало які рослини вижили. Це знов-таки, можливо, комусь буде цікаво в теплицях, тому що зараз є проблеми із електроенергією, із подачею води. Ну, можливо, когось це врятує. Це так само і рослини набагато краще розвиваються на засолених ґрунтах, на втомлених ґрунтах, тому що багато хто з овочівників в так званих балаганах вирощують майже безмінно культура по культурі, і продукти на основі водоростів і райспі дуже добре дають можливості розвиватись рослинам саме на втомлених ґрунтах. Ну і це коли застосовувати, краще ми надамо повністю інформацію з цього приводу, коли ви захочете купити там ці продукти або спробувати ці продукти. На цьому моя презентація закінчена. Ну, якщо є якісь питання, з радістю відповім. Будь ласка, питання. Вже. Є питання, так? Так. Скажіть, продукти бактерії в оці, вони з гідропонікою працюють чи тільки на землі треба? Ні, вони залежать не від землі, вони залежать від рослини. Тому що рослина їх годує, виділяючи, я вже казав, кореневі ексудати, будь-яка рослина, вона виділяє. І, відповідно, єдине, що на гідропоніці, воно більше змивається і менша ефективність буде просто бактерій саме на гідропоніці. Якщо це мінеральні вати, то це ефективність буде, тому що частина добрив навіть в мінеральних ватах, вона переходить не в водорозчинні сполуки, вона лишається в ваті, а бактерії ці будуть стимулювати якраз ріст кореневої системи, заповнення повноцінної мінеральної вати і нормальне повноцінне закріплення рослини в мінеральній ваті. Дякую.
Але ефективність їх буде менше, зрозуміло. Так. Все одно і на мінеральній ваті менше. Так, ефективність буде менше. Дякую. Будь ласка. Дякуємо.